хочу підключити до розмови Рефата Чубарова, це голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Рефате, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Олексій Гетьман так само з нами. Можемо спілкуватися втрьох, але мої питання будуть першими. Ви перші повідомили сьогодні вранці про те, що в Криму вибухи, що у Джанкої вибухи, і показали відео. І я так розумію, що ви перші отримали звідти інформацію. За тим, що ви знаєте, як взагалі це все сприймається в Криму людьми, які це знімають на телефони і потім розміщають в соціальні мережі і діляться з вами? Ну, я не думаю, що я був перший, але думаю, що були вже якісь джерела, які щось надрукували. Але я отримував інформацію безпосередньо з Криму від людей, які були очевидцями того, що відбувалося. І ті характеристики, які від них отримав, вони давали мені можливість сказати, що це не просто якась випадкова пожежа, що мова йде про цілеспрямований підрив складу боєприпасів. Так воно потім і з'ясувалося пізніше. Ми зараз останнім часом говоримо, що ми надіємося, що це стратегія, яка завершиться поверненням Криму в Україну. На вашу думку, як це буде відбуватися? Ну, дуже би там всім хотілося б, і нам тут, і людям, які живуть в Криму, нормальним людям, що залишаються відданими Україні, щоб там не було таких дуже жорстоких бойових дій, щоб не було смертей людей. Це нормальне відчуття і очікування людьми. Але буде відбуватися так, як воно буде відбуватися. Єдина надія на те, що звільнення власне півдня України, це Запорізька, частина Запорізької області, яка зараз окупована, Херсонська більшості своєї область і Крим, вони будуть відбуватися як єдиний процес. І само по собі вже звільнення територій певних, скажімо, Херсона і наближення до Криму, це ж не просто, знаєте, події, на які отак дивляться люди, як на екрані. Ці події і перемога Збройних сил України, поразки російських військ, вони мають викликати відповідні процеси в політичному житті Російської Федерації, взаємовідносинах між Путіним і його найближчими оточеннями. І тому я особисто не відкидаю, що звільнення Криму, воно прийдеться от на такий вже, на етап вже падіння путінського режиму, і завдяки цьому може буде уникнути жорсткого протистояння Збройних сил Росії українським військам. Скажіть, будь ласка, ви підозрювали, що Крим настільки мілітаризований? Тобто ми дивимося, що за ці 8 років путінська влада не розвивала Крим як прекрасне місце, а пічкала його зброєю і військовими. Ми моніторили всі ці 8 років те, що відбувається в Криму. Ми весь час давали про це інформацію публічно, все таке інше. І більш того, ви знаєте, що завдяки зусиллям України як держави, але в Україні багато людей в цьому приймали участь, прийняти декілька резолюцій Генеральної асамблеї ООН щодо мілітаризації Кримського півострова і акваторії Чорного і Азовського морів. І ці резолюції якраз вони свідчили про те, що Росія, окупувавши нашу територію, вона цілеспрямовано перетворює Кримський півострів таку військову фортецю, що на всіх її узбіччях вона розставляє потужні ракетно-зенітні комплекси, відновлює аеродроми військові. І 24 лютого 2022 року весь цей ресурс, потенціал військовий, він був задіяний. І значна частина ракет і літаків, які використовуються проти материкової частини України, вони всі базуються на території півострова. І останнє, одна із найпотужніших колон
російських військ, техніки, вони вийшли з окупованого Криму і пішли в сторону Бердянська, Мелітополя, Херсона, Запоріжжя, через Чонгар і через Калачак. Так, у нас в студії Олексій Гетьман, я про це вам вже говорила, мені пан Олексій сказав перед ефіром, що ви з ним добре знайомі, тому я зараз дам можливість поспілкуватися, якщо пан Олексій є питання, то, будь ласка, Олексію, приєднуйтеся. Да, да. Я хотів би доброго дня вам. Дивіться, я хотів би вас, якщо я вроді як не журналіст, але я можу поставити запитання до Прошу. Пана, да? Так, звісно, звісно. Скажіть, от як ви вважаєте, ми бачили на окупованих територіях не в Криму, бо там мені не довелось побувати, ну, може, на щастя, поки що не довелось. А от Луганська, Донецька область, там місцеві жителі, доволі значна кількість людей відносяться або нейтрально до Збройних сил України, або інколи навіть вороже. Але вони це скривають, а потім, як то кажуть, нажав спину. А потім так, вони тихенько чекають приходу російських, чекають, так би мовити, визволителей, так? Тихенько, да. Ми можемо проводити якісь там соціологічні опитування на підконтрольних територіях. На підконтрольних територіях, ну, вони можуть бути тільки умовними. Але якщо от ви, як людина, яка безпосередньо розуміється на всіх кримських питаннях, mm-hmm. як на ваш погляд? Яке, ну, окрім тих людей, які стоять в черзі на виїзд через Кримський мост, в тих людей, що залишилися, особливо татар, які там знаходяться, яке в них відношення до нашої держави, до наших Збройних сил, і чи є в них бажання вийти з цієї гавані, як там казали, а повернутися до нашої країни, до України. Є схоже питання у нашому чаті, який зараз наживо оновлюється під YouTube-трансляцію. Цікаво, як кримські татари сприймають цю інформацію. Додаткове питання, будь ласка. Ну, дивіться, Крим дійсно своїм населенням він дуже різний. А якщо ми говоримо про кримських татар, то треба просто виходити з їх попередньої історії. Кримські татари є тією спільнотою, тим народом, який дуже оберігає свою колективну історичну пам'ять. І ця пам'ять їм говорить про те, що останні майже 2,5 століття, ну, більше ніж 238 років, всі біди на їхню землю, до Криму, на їхні голови, вони приходили з боку Москви. Ну і особливо те щеплення, той геноцид, який був здійснений в 1944 році, зрозуміло, що все це було за наказом Москви. І тому тут апріорі, коли на нашу землю вторглися в 2014 році російські війська, що би вони не говорили, що би вони не декларували, іноді, можливо, і напряму когось і підкупали, але це ніяк не спрацьовувало, бо є оце внутрішнє дуже глибоке усвідомлення того, що ці люди до нас ніколи не приходили з добром. Звідси поведінка кримських татар. Зрозуміло, що люди ще і порівнюють те, що було до 2014 року. Кримські татари поверталися на свої землі, починаючи з кінця 80-х років, коли вже розпадався Союз, і їх не було кому силою утримувати в місцях вигнання. І якби наша держава, ну, скажімо так, не в повній мірі усвідомлювала весь цей процес, але саме українська держава сказала, що ці люди мають право повернутися на свої землі і допомагала в тій чи іншій мірі облаштовуватися цим людям. А коли ці прийшли росіяни, то вони в першу чергу почали поселяти своїх людей. Зараз в Криму 1 мільйон, як мінімум, кажуть експерти, громадян Росії. Кримські татари розуміють, що це все робиться для того, щоб їх вичавити з Криму, звідси репресії і переслідування. Отже, от я вам сказав, чим мотивуються кримські татари, але в Криму майже 600 тисяч етнічних українців. Я увіряю вас, тобто запевнюю, подавляюча більшість з них, вони очікують відновлення суверенітету української держави. Можливо, вони зараз, ну, якась частина, можливо, просто була така мовчазна, не дуже там якимсь чином відреагувала в 2014 році, але
за 8 років їм теж є можливість просто побачити очима і відчути на своєму житті, яке це зло прийшло на Кримську землю. І тому тут оцю спільноту, а вона друга за чисельністю після росіян, етнічна спільнота українська, вони теж чекають на українські збройні сили України. У зв'язку з цим зрозуміло, є... Я перепрошую, завершу. Зрозуміло, є ті, які бояться відновлення суверенітету України, які не хочуть Збройних сил України, але ці люди, вони глибоко в своїй там десь душі, вони усвідомлюють, що вони живуть на чужій землі, вони користуються краденим, і ну, вони мають зробити свій вибір. Тобто, ні, там і вибору немає. Бо деякі кажуть, що ці люди невинні, що вони поселилися в Криму з 2014 року. Ми кажемо ні. Всі, хто поселився в окупованому Криму, протиріч українського законодавства, вони мають покинути нашу землю. Останнє питання до вас у зв'язку з тією темою, яку ви підняли. Наскільки, за вашими оцінками, за вашими даними, є потужний підпільний рух в Криму? Не лише дій наших спецпідрозділів, військових, які можуть там працювати, а звичайних людей, які організовуються. Ми знаємо, наприклад, про жовту стрічку. Ми навіть включали представників, які кажуть, що вони діють на півдні країни, на Херсонщині, в Криму і так далі. Що ви знаєте про це? Я просто скажу, що 8 років російської окупації – це відбудовування дуже жорсткої, тотальної, каральної такої системи нагляду, репресій, переслідувань. Але їм все одно не вдається поміняти свідомість людей, змусити їх приймати окупантів. І от щоб побачити просто от непокору людей, це треба просто бачити ті площі перед судами, ну де судять окупаційні судилища громадян України, в тому числі і більшістю кримських татар. Люди не бояться, люди виходять, щоб продемонструвати свою єдність і підтримати кримських політв'язнів. Мені здається, що це от така відвертість і відкритість є свідоцтво того, що серед кримських людей є великий потенціал непокори. Я завершую тим, як тільки Збройні сили України будуть підходити ближче і ближче до Кримського півострову, я запевнюю, що поведінка дуже великої кількості кримських людей, в тому числі ті, які зараз просто мовчать, десь сховали голови, вона кардинально зміниться, бо вони нарешті отримують підтримку. Вони її не отримали у 2014 році, а зараз оці удари по Новофедорівці і сьогодні по Джанкою, і зараз же з'ясовуємо, що було на воєнному аеродромі в Гвардійському біля Сімферополя, там теж були удари. Вони є першими такими практичними діями, які дають людям впевненість, що Україна не просто говорить про повернення територій, вона вже робить практичні кроки, щоб повернути свої території. Дякую, спасибі. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами на прямому